Чому забиваються масляні канали вашого авто? Найголовніші проблеми – це постійна їзда на низьких обертах, наприклад, у заторах, та погане моторне масло. Щоб вирішити це питання, треба обирати масло з високою точкою горіння та частіше його міняти. Або переїхати у село, де немає заторів. Якщо цю проблему ігнорувати, то через забиті канали мастило перестане потрапляти до голови двигуна і почнеться масляне голодування. І привіт, капітальний ремонт. Тож дбайте про своє авто, а краще довірте це нам. До речі, ми є в Instagram, посилання на інсту у шапці профілю.